звичайні навчання, тренінги з якоюсь родзинкою, щоб це були ігрові елементи, це діти, їм має бути цікаво. Що особливого, звичайно, це карантинні заходи, ми дуже хвилюємося з цього приводу, тому в усіх є маски, дезінфектори, відстань, все враховано. От. Ну і, звичайно, це поєднання. Оце. Тобто у нас півдня ми з дітьми займаємося, вчимо їх, і це три різні теми, по 45 хвилин, дуже швидко. Ми вчимо їх, як взяти участь в шкільному громадському бюджеті, що це таке, як написати заявку, як створити креативний проєкт і як працювати в команді. Три найважливіші моменти. А далі ми будемо грати в дві гри. You Change GB, це вперше, проводиться за підтримки Ради Європи. Подивимося, ми самі, це для нас сюрприз, для самих, як це буде проходити. Це карткова така гра більше. І бамперболл, це футбол в кулях. Ми хочемо, щоб діти зрозуміли, що перемагати можна, треба, і своїми ідеями треба приходити і перемагати, їх втілювати в життя.